Загальноосвітня школа номер 17 в цьому році святкує ювілей. До 30-річчя діяльності готуються старанно. Цей рік для школи досить складний, адже доведеться навчати не лише своїх дітей, а й учнів 13-ї школи, в якій зараз триває ремонт. На зустріч завітала народний депутат Наталія Королевська. У нас 680 нашої школи і десь таке ж кількість, близько к цьому, із 13-ї школи. Проєктна мощність школи 1176 місць, так, розрахована на участь. Тому ми будемо вчитися в дві зміни і підсменки будуть. Значить, все сплановано, все буде добре, всі дітки будуть навчатися. Народний депутат України Наталія Королевська приїхала підтримати школу і зустрітися з колективом. Вона часто буває на Донбасі і розуміє проблеми, з якими стикаються люди. Я абсолютно впевнена, що дети славянские, дети, которые пережили войну, дети, которые все это запомнили на всю свою жизнь, это дети, которые изменят Украину. Потому что то, как у них сегодня горят глаза, вот я встречалась сегодня с ребятами в Маринке, но это стальные дети. Это дети, которые, ну, у них уже есть своя точка зрения, своя вера. Где-то она еще не раскрылась, где-то еще не сформировалась окончательно. Но это самые сильные дети. И сегодня наша с вами задача сделать все, чтобы эти дети действительно гордились своей страной, а мы гордились, что у них обязательно все получится. Аби підтримати мешканців сірої зони, народний депутат ініціювала два законопроекти – про статус мешканців сірої зони та про захист дітей, які страждають від конфлікту. Також ці законодавчі ініціативи стосуються і дітей Слов'янська. Я бачу нашу головну місію, нашу головну задачу – цю проблему піднімати на всіх можливих рівнях. Тому що в Києві, ну, ніхто навіть собі теоретично не представляє, що там відбувається, не розуміють, як живуть ці діти, як живуть ці люди. Я бачу, що ситуація замалчується, тому що завжди в любых странах мира, где проходили такие конфликты военные, всегда шла международная защита и государственная защита мирного населения, в первую очередь детей и женщин. У нас, к сожалению, за 3 года ни статуса, никакой поддержки, ничего. До школи Наталія Королевська приїхала не одна. Її підтримує громадська організація «Жінки за мир». Вони провели акцію зі збирання шкільних прилад для дітей сірої зони та дітей Слов'янська. Наталія Юріївна передала до 1 вересня колективу школи від нардепа Юрія Солода грошовий сертифікат на розвиток школи та величезний торт ручної роботи. Ми хочемо приобрести мультимедійний діапроєктор і ноутбук. Значить, от ці средства ми потратимо на укріплення вчинно-матеріальної бази.